ти? Мене звати Конохоші Уміка. Мені 15, і сьогодні я перейшла до старшої школи. Як і усі інші, здається. Мій малюнок вийшов гарненьким. Ти, слухай уважно. Але я знаю, що десь там є чудові світи, де мої слова і почуття можуть досягти інших. Осяйні, далекі світи, про які я в дитинстві читала казки. Ти зможеш, Уміко! Продовжуй боротися, Уміко! Привіт, Толі! Клас 1А, третя за списком. Моя ракета зламалася, тому я запізнилася. Що? Ракета? Агась! Мій учнівський квиток ось туточки. Хакеучію! Те, що ти зробила на церемонії вступу, було божевіллям. Що? Коли ти сказала, я інопланетянка. Який вражаючий спосіб зробити себе зіркою сцени. Ця інопланетна фігня мене дуже злякала. Наступного разу вибери кращий жартик. Жартик? Щось знайома книжечка. Привіт, Толі, привіт, Толі. Ось так треба. Пекабу, парбубу, бібу, бабубубубу. Ясненько. Вимова дзвінких приголосних найскладніша у інопланетській мові. Дай не подивлюся у твоє чоло. Стрес, переживання, шок, тривога, велика туга за космосом. Це була чолопатія. Я Акеучію, і це моя особлива інопланетна сила. Чолопатія. Схоже, ніхто більше не вірить, що я інопланетянка. Треба вірити у власну удачу. А? Я витягнула два однакових числа. Уміко, тримай. Об'єднаймося у пару. Уміко? Ходімо, ходімо, попрацюємо, щоб швиденько закінчити. Подивись мені в очі. Уміко, ти дуже нервуєш і відчуваєш себе самотньою. Я завжди поряд. Дурненька, ти хочеш полетіти у космос, а мені потрібно туди повернутися. Інакше кажучи, якщо у нас обох подібні мрії, це вигідна угода. Вигідна угода? Хіба ти нещаслива? Триматися разом – це буде вигідною угодою. Працюємо заради космічних цілей. Так? Так. Я хочу запитати її, хочу запитати. Звичайно, слухаю. Що? Ти виглядала так, наче хочеш щось запитати. Не хочеш пити? Я вже маю. Я велика боягузка.